Школа може багато чого зробити. Школа може допомогти дітям сформувати бачення того, як має розвиватися українська сім'я, як має розвиватися українська родина, як підготуватися до створення сім'ї, як підготуватися до народження дітей у цій сім'ї, як їх виховувати. Тому що зазвичай ми звикли до того, що у нас прикладом створення сім'ї є своя власна сім'я, а на превеликий жаль, українські сім'ї не всі можуть похвалитися таким досвідом. Наша задача – спонукати громади до того, щоб все-таки такий предмет було запроваджено. Інститут сім'ї не лише в Україні перебуває під низкою загроз. І загрози ці досить суттєві. Дати відповідь на те, як нам реагувати на ці загрози, як формувати відповідальне ставлення до батьківства, як створити відповідальну сім'ю. Саме на це покликаний знайти відповіді наш форум.